Співробітники податкової міліції головного управління Державної фіскальної служби у Чернігівській області викрили центр мінімізації митних платежів, який надавав підприємствам різних областей держави послуги з мінімізації податків та митних платежів під час митного оформлення в режимі імпорт товарів за заниженою митною вартістю. За результатами обшуків вилучено грошові кошти в національній та іноземній валюті в еквіваленті 3 мільйони гривень. Імпортовані в Україну товари загальною вартістю по. Понад 15 мільйонів гривень, записи та електронні носії інформації, на яких містяться докази незаконної діяльності, триває слідство.